таким чином, можливо, моделювання вогнегасника под зладжування. Беремо референс, за яким будемо працювати. Беремо одиниці виміру, сантиметри. Розгорнемо вікно та створимо пропорційний бокс для основи вогнегаснику. За умовченням я обрав 10 сантиметрів основа нашого вогнегаснику. Отже, перейдемо до режиму Edit Poly або сконвертуємо цей елемент до полігонального. Видалимо верхню частину в режимі Border. Почнемо моделювання нижньої частини з зажатою клавішою Shift. Нижню частину потрібно буде зробити трохи завузькою. Отже, ми оберемо інструменти масштабування та трошки змінимо масштаб нижнього полігону. Далі ми у режимі Border додамо потрібну кількість висоти вогнегаснику. Створимо відповідним чином верхню частину. У вас має з'явитися запитання, чому я користуюсь боксом для створення циліндричної форми. Тому що тема завдання – це використання низькополігональної моделі. Отже, пробачте, ми здублюємо цей елемент, щоб бачити у режимі референсу, щоб бачити, що буде насправді з модулю, і надамо TurboSmooth до цього елементу, щоб бачити, яка ж форма насправді у цього об'єкту на даний момент є. Отже, далі нам потрібно буде створити щось на кшталт горлишка. Дивимось на ось цей елемент, щоб побачити, яка форма буде цього елементу. Якщо нам потрібно з верхньої частини зробити теж форму, нам потрібна підтримуюча петля. Отже, ми Swift Loop'ом ось у цьому елементі зробимо підтримуючу петлю. Таке ж можливо зробити і з нижньої сторони. Ось таким чином. Далі. Нам необхідно буде додати кріплення для вогнегаснику. Отже, перша підтримуюча петля. Далі ми скористаємось елементом невеликим, який моделює ось цей елемент. Додамо декілька петель згори та згорнемо ось таким чином, щоб побачити, чи нормальна є форма. Якщо форма відповідає вашим потребам, далі цей елемент, можливо, буде сколапсувати у режимі точок, використовуючи команду collapse. Наприклад, ось так.
Далі ось цей елемент ми з вами видалимо та почнемо наращувати у режимі border. Для утворення розповсюджувача більшому розмір. Опять-таки дивлячись на референс. Додамо додаткове ребро. Додамо товщини. Відмасштабуємо та встановимо у глибину цей елемент та за потреби закриємо цей елемент колапсом у режимі керування точками. Ось таким чином. І нам потрібно буде зробити з правої частини ось такі елементи рукояток. Для цього ми створимо додаткові петлі. Наприклад, ось таким чином. Видалимо елемент. Моделюємо майбутню рукоятку, відмасштабуємо та оберемо відповідний розмір для цього елементу. За потреби його можна буде налаштовувати. Та цей елемент можна сколапсувати ось у такі трикутники. Якщо нам потрібно буде ускладнювати цю форму, це буде потрібно, ми скористаємось Swift Loop, додамо додаткових ось таких елементів та у відповідних режимах можливо задати відповідну форму. Для цього елементу. Щоб вона відповідала формі оригіналу. Далі нам потрібно буде додати верхній елемент.
він менше, ніж ніжний елемент. Отже, ми скористаємось ось цим полігоном для команди insert. Щоб не робити зайві петлі, норма та додамо необхідну кількість геометрії. Це можливо зробити одразу. Наприклад, ось таким чином. Та це можливо закрити колапсом або кепом. В даному випадку це не є дуже суттєвим. Але ми не додали відповідної форми цього елементу. Інколи ці елементи бувають нецільними. Ми скористаємось у режимі полігонів для того, щоб робити більш складну форму командою insert. В новому режимі скористаємось на двох елементах, мабуть, ось таким чином краще буде зробити. Створимо та налаштуємо відповідним чином за потреби нашого вогнегасника. Полігональної моделі було зроблено. Трохи потрібно скоригувати ось ці елементи для того, щоб було схоже на округлий отвір. Для утворення більш згладженої геометрії до турбосмусу ми додамо дві ітерації, збільшивши полігонаж цієї моделі. Отже, ми бачимо полігональну мережу на цьому елементі. Нам потрібно буде додати стікер до цього елементу. Отже, я додам edit poly та в режимі полігонів, наприклад, на фронтальному вигляді. Беру ось таку десь частину для того, щоб ми створили майбутній стікер. Скористаємось командою видавлювання, команда екструд. В режимі Local Normal
для утворення місця під майбутній стікер. Я зараз же додам декілька матеріалів. Матеріал для стікеру, так і назву стікер. Нехай вам буде Це так не робиться у edit-полі. Конвертуємо до режиму полігональної моделі та інший матеріал. Для вогнегасника відповідно. Тобто, мабуть, потрібно навпаки зробити цей білий елемент, а усе інше, Select Invert, буде якийсь красний чи червоний. Чином ми створили модель от згладжування. Будь ласка, збережіть та додайте до ваших лабораторних робот цей елемент. Який має назву вогнегасник.